І дошкілля, і середня освіта, представники, і вищої школи. І дійсно це, як вже було правильно сказано, ви супроводжуєте, ви основа для наших дітей, які ви їх навчаєте, ви запалюєте дійсно у них таку жагу до знань. Дуже важливо, я, наприклад, особисто пам'ятаю свого першого вчителя, свого класного керівника, тих майстрів, які викладали у вищій школі. І я чудово пам'ятаю четвертий курс, коли у нас лекція «Історія держави і права зарубіжних країн». І ось у той час, у той момент до мене прийшла жага так само стати викладачем і причетним до вищої школи. Я хочу побажати вам всього самого найкращого.